З вами музей Вінниці, і ми поговоримо про Меморіал Слави. Локацію, яка щонайменше потребує переосмислення вже багато років. Ми розкажемо про історію цього місця, хронологію, сенси і смисли, які вкладали вінничанам і як сприймали вінничани цю територію протягом багатьох років. У XVIII столітті сучасна європейська площа була межею міста, яку вінничани називали Заваллям. В реаліях 1790-х років Вінниця продовжувала розвиватися, і сюди планували перенести ринкову площу та спорудити нову будівлю магістрату. Наприкінці 19 століття з'являється суспільний запит на публічні простори. Власне, виникає він у вигляді приватних ініціатив. Зокрема, один з землевласників і власників будинку по вулиці Театральній Олександр Сафонов здає місту ділянку землі, на якій був висаджений сад, з метою її оренди як літнього саду. У 1886 році родиною Грохольських, власниками Стрижавки та П'ятничан, на місці колишнього плацпараду, який застосовувався для огляду військ, закладається парк. Тадеуш виконує розпланування алей парку. Безпосередньо Станіслав керує висадкою дерев. Композиція паркової зони складалася з клумб та алей, які підпорядковувалися єдиному композиційному центрі, в якому була встановлена альтанка, прикрашена різьбленням. Власне, це і було осердям нинішньої європейської площі міста Вінниці. В роки Української революції 1917-1921 років Вінниця неодноразово ставала ареною збройних протистоянь різних військових формацій. Зазвичай загиблих вояків ховали на вінницьких цвинтарях. Це було типово для військ Центральної Ради, армії Української держави, армії УНР, Галицької армії та російських денікінських військ. Але не для прихильників більшовиків. Вони засновують традицію поховань в публічних просторах міста. Можна припустити, що прихильники влади рад цим самим маркували свою присутність і створювали власний пантеон павших за диктатуру пролетаріата. Першим таким місцем у Вінниці стало поховання загиблих більшовиків біля Народного дому під час заколоту 29-30 жовтня 1917 року. Публічний похорон з пробільшовицькою маніфестацією відбувся 9 листопада. Характерно, що тоді у Вінниці була українська влада, яка дозволила проведення цієї події. Також відомо про індивідуальне захоронення командира Богучарської дивізії, загиблого в бою з українським підрозділом отамана Якова Шепеля. Воно розташовувалось на ділянці нині неіснуючого Оводовського бульвару навпроти готелю «Савой». Наразі це трамвайна колія на Соборній. Ймовірно, у червні 1920 року на цьому місці з'явилися перші масові поховання. Це були червоноармійці, які загинули у боях за штурм міста і його окупацію. Відтоді і на довгих 70 років український прапор покинув Вінницю. За спогадами сучасника тих подій Павла Стасюка, у тому ж 1920 році тут додатково було захоронено 57 червоноармійців. Переважна більшість із них – це були китайські найманці. Ймовірно, вони загинули у сутичці біля села Вахнівка. Саме там, 14 листопада 1920 року, відбувся бій між Червоним продзагоном та силами отаманки Марії Соколовської. На цьому місці поряд із масовими захороненнями здійснювали індивідуальні поховання. Так, одним із перших тут був похований Михайло Максимович. Це член Подільського губвиконкому, член Подільської ЧК. Так званий народний слідчий у революційній комісії, яка здійснювала нагляд за злочинами так званих експлуататорських класів. На чолі караульного батальйону він був розбитий українськими військами біля Калинівки, взятий в полон. Тут, у Вінниці, над Максимовичем було здійснено показовий судовий процес. Але українська влада його помилувала. Врешті він загинув від рук білогвардійців, які його вбили у Жмеринці. Наступною постаттю, яка була перепохована на це місце, був Тарнюк Ілля.
Це один із організаторів більшовицьких партизанських загонів, які воювали проти армії Української держави, армії УНР упродовж 1918-1920 років. Воював у складі Таращанського полку. Загинув 9 жовтня 1920 року у місті Бар у сутичці із регулярними підрозділами армії УНР. У вересні 1920 року губернський відділ народного господарства у Вінниці приймає рішення про меморіалізацію жертв контрреволюції. Наступного року це ознаменовується створенням пам'ятника склепа чекісту Максимовичу. На жаль, невідомо, чи ці плани були реалізовані, але того ж 1921 року, в листопаді, в міському садові, який був найменований на честь голови подгубревкому Миколи Козицького, вбитого холодноярськими повстанцями, з'являється гранітна колона. Її перевозять з міста Гнівень. Походження і первинна ідея цього пам'ятника невідома, але відомо, що в цей період революційного часу його точно спеціально на замовлення для Вінниці і для цієї меморіальної мети не могли виготовити. Завдяки місцевій пресі нам відомо про поховання, яке відбулося наприкінці лютого 1922 року. Балабанов Леонід Михайлович, секретар губкому місцевого комсомолу. Влітку 1921 року Балабанов був відправлений на територію Подільської губернії. Мета його перебування тут, безумовно, була злочинною. Примусове виконання плану продрозв'язки або продрозкладки. Вилучення збіжжя, харчових продуктів та коштів у місцевих селян для забезпечення економіки тодішньої голодуючої радянської Росії. Цей план, безумовно, був на той час виконаний, бо за підсумками 21-го року місцеві комсомольці, у тому числі такі як Балабанов, вилучили у селян Подільської губернії, тобто частини теперішньої Вінницької області, близько 20 мільйонів карбованців і близько 200 пудів зерна. Балабанов в лютому захворів на тиф і помер 26 лютого 1922 року. 2 місяцями пізніше відбулася спроба упорядкування стихійних, індивідуальних та колективних поховань у сквері Козицького. Тодішня влада і відділ благоустрою вказували на великі проблеми з санітарним станом і сусідством поховань та зоною дитячого ігрового майданчику. На початок 1920-х років у зону дозвілля вінничан вривається поховальна зона. Це своєрідна узурпація міського ядра новою революційною дійсністю. Такого не відбувалося по меншій мірі з 18 століття, коли міські цвинтарі пішли за межу міста. Проте композиція з братських та одиничних захоронень все ще продовжує підпорядковуватися парковим канонам, займаючи фактично лише 1/4 території колишнього міського саду. З огляду на це, меморіальна пластика, яка була встановлена над ними, була сприйнята за часів німецької адміністрації як паркова скульптура і паркова зона. Імовірно, по тій причині вони не були зруйновані. В березні 1936 року відбувається ще одна ідентифікація могили в сквері Козицького. З міста Великі Луки, теперішня Псковська область РФ, до міської влади пише Раїса Іллінішна Палєй. Вона опікується долею поховання її рідного брата Бориса Ілліча Палія або Палія, як писалося в документах, на український манір. Борис Ілліч Палєй був більшовиком, членом партії, командиром 5-го радянського полку 2-ї української дивізії Червоної армії. І загинув він 16 квітня 1919 року в районі міста Шепетівка. У той момент корпус січових стрільців під командуванням полковника Євгена Коновальця саме в тій ділянці фронту здійснював відчайдушний супротив і спробу контрнаступу проти більшовицьких підрозділів. Вірогідно, Палєй загинув під час цього протистояння і був похований в 19-му році в одній із братських могил в сквері. В
1958 році з Жовтневої площі, нині це площа Героїв Чорнобиля, до скверу Козицького проведено церемонію перепоховання останків борців за радянську владу. Відомо, що тоді було вбито 5 осіб, з яких встановлені імена 3. Тоді ж відбулось перепоховання останків загиблих за встановлення радянської влади на Вінниччині в 1917-1919 роках з різних цивільних кладовищ. Кількість невідома. У 1958 році на цьому місці, яке до цього часу було винятково пов'язане із героїкою так званої гражданської війни, було здійснено поховання учасників Другої світової війни. Так було сформовано 4 братські могили учасників боїв за оборону та вигнання нацистів із Вінниці. Сьогодні відомі прізвища 73 учасників цих подій. Також було здійснено додатково індивідуальні поховання. Один із похованих тут – це Піменов Василій Сергійович, росіянин, полковий комісар, учасник більшовицького перевороту, матрос Балтійського флоту і член екіпажу бронепотяга Красний Путіловець. За нез'ясованих обставин загинув на Тернопільщині, поблизу села Драганівка. Перепохований сюди із цивільного кладовища. Наступний серед тут похованих – Тімченко Трохим Іванович, росіянин, гвардії підполковник. Упродовж 1933-1935 років очолював політвідділ НТС в одному із сіл Дніпропетровщини. Згодом по партійній лінії переведений на Поділля. Очолював Ольгопільський районний комітет партії. Був секретарем Томашпільського райкому партії. Згодом переведений безпосередньо до Вінниці. Очолював сільськогосподарський відділ обкому. Очевидно, на таких відповідальних посадах ця особа безпосередньо причетна до масових репресивних акцій більшовицької влади проти українського народу. Загинув у серпні 1944 року на території Молдови. Перепохований сюди з цивільного кладовища. Наступний – Плюхін Михайло Михайлович, росіянин, майор. В період німецько-радянської війни загинув біля Дашева від попадання міни у командний пункт. Першочергово похований у братській могилі Дашевій. Перепохований сюди. На меморіалі похований молодший лейтенант Лунін. Він брав участь у вигнанні нацистів з міста Вінниці і отримав важке поранення. Протягом 2 місяців перебував в одному із міських шпиталів, помер 20 травня 1944 року і був похований на одному з міських цвинтарів. Пізніше перепохований тут. Гвардії підполковник Нікітін Наум Юхимович, уродженець села Расасна, теперішня Білорусь. Учасник вигнання нацистів з території Вінниці і Вінниччини, загинув 21 березня 1944 року. Первинно був похований на цивільному цвинтарі міста Вінниці. Могильчак Іван Лазарович, льотчик-штурмовик, ас, герой Радянського Союзу, уродженець Вінниччини, села Демидівка. Брав участь у вигнанні нацистів з Вінниці та Вінниччини. В лютому 1945 року літак Могильчака був підбитий в небі над Будапештом, теперішня Угорщина. 13 лютого він отримав важкі, несумісні з життям опіки і 14 лютого помер. Був похований на військовому радянському цвинтарі в Угорщині. Згодом був перепохований на меморіалі. Встановлена ще в 20-х роках колона отримує в 1958 році напис «Борцям за владу рад на Вінниччині». Так само меморіал докомпоновується новою скульптурною композицією. Це бетонний солдат-червоноармієць із знаменом, який схилив коліно у жалобі. Меморіал фактично офіційно отримує свою назву «Борцям за владу рад, загиблим у роки громадянської та Великої Вітчизняної воєн». У 1960 році на меморіалі з'явилося ще одне індивідуальне поховання. Це могила соратника Леніна Петра Кузьмича Запорожця, діяча російського революційного руху українського походження, людини, яка була членом Петроградського або тоді ще Петербурзького союзу боротьби за визволення робітничого класу. У 1965 році на честь 20-річчя закінчення німецько-радянської війни в Радянському Союзі вперше на офіційному рівні відбулося масштабне святкування
перемоги радянського народу у Великій Вітчизняній війні. Варто зазначити, що до цього часу пишних святкувань у цей день, 9 травня, фактично не відбувалося. Більше того, після 1947 року цей день навіть не був вихідним днем. Головними святами зазвичай були 1 травня та 7 листопада. І ось для того, щоб підняти рейтинг комуністичної партії в очах населення, було вирішено зробити ще одне офіційне свято. І ним став День Перемоги. Саме на 9 травня у 1965 році у Вінниці було встановлено і урочисто запалено вічний вогонь. У 1974 році стартувала масштабна реконструкція меморіалу під керівництвом тодішнього головного архітектора міста Володимира Захаровича Спусканюка. Під час неї було демонтовано елементи старої композиції пам'ятника. Це гранітна колона, як пізніше з'ясувалось, вона була перевезена до села Павлівка, і на гранітному постаменті бетонна скульптура солдата. Сьогоднішня доля її невідома. Після цього над територією братських та індивідуальних захоронень було влаштовано нову композицію з гранітних плит. Також до поховань додалися 4 індивідуальні могили. Це були могили 4 підпільників, діяльність яких пов'язана з Вінницею та Вінниччиною. Це очільник підпільної друкарні «Україна» Тарас Кузьмін, вінницька підпільниця Лариса або Ляля Ратушна, вінницький підпільник Юрій Курій та очільник молодіжної підпільної групи, а згодом учасник партизанського руху на Вінниччині Павло Мельник. Крапку у масштабній реконструкції було поставлено 7 листопада 1977 року. Тоді увесь Радянський Союз святкував 60-ту річницю Великої Октябрьської соціалістичної революції. 3 солдати, неофіційна назва цього меморіала, якраз і мала символізувати преемственность поколений – поколений Гражданської війни і Великої Отечественної війни. Тобто формат кожної з 3 фігур пояснюваний з їх зовнішнього вигляду і історичної хронології. Наприклад, фігура першого вояка – це червоноармієць періоду революції, періоду так званої громадянської війни. Він одягнений в піхотний кафтан і зимовий шолом, який часто називають Фрунзівкою, Богатиркою, Будьонівкою, зразка 1919 року. Посередині робітник-червоногвардієць. Це саме та Червона гвардія, яка в реаліях січня 1918 року знищила Вінницьке самоврядування, точніше здійснила спробу цього знищення. І третя фігура, пов'язана з радянсько-німецькою війною, з Другою світовою війною, фігура червоноармійця і символіка 1939-45 років. Прикметно, що існує 2 версії цього меморіалу. Перша версія, яка стояла тут недовгий час, нині перебуває на території командування повітряних сил і музею повітряних сил на вулиці Стрілецькій. Фігури розташовані там трошки інакше, і вони бетонні. Річ у тім, що на момент 7 листопада 1977 року фізично не встигали відлити цих 3 металевих фігури. Пізніше згодом їх замінили на ці постійні, які зараз увінчують композицію, центральну композицію меморіалу. У 1977 році до скульптурної композиції «Три солдати» було перенесено вічний вогонь, який 12 років до того був встановлений між могилами. Власне, запланована у 70-х роках стіна пам'яті з іменами загиблих більш як 6,5 тисяч вінничан була докомпонована уже значно пізніше, у 1995 році, і фактично оперезувала територію меморіалу і закінчувала композицію, заплановану у 70-х роках. І уже у 2005 році було композицію додатково донасичено сенсом встановленням пам'ятного знаку на честь партизанських з'єднань. У 2015 році здійснено спробу інтеграції українського контексту у територію меморіалу. Власне, 22 січня до Дня Соборності України встановлено пам'ятну стелу у вигляді тризубу на честь героїв Небесної Сотні та антитерористичної операції. Композиція створена з гранітного постаменту та безпосередньо закріпленого на ньому тризубу з зображенням міфічного птаха Фенікс. До Дня Незалежності було встановлено інтерактивну стелу, на якому відображаються герої, загиблі бійці у українсько-російській війні.
Меморіал визволення. Це словосполучення ми чуємо чи не щодня, користуючись вінницьким громадським транспортом. Але багато вінничан не були на цій ділянці, на цій території. А ця ділянка де-факто є чи не найбільшим солдатським цвинтарем тих, хто загинув під час вигнання нацистів з Вінниці в березні 1944 року. Лише за офіційним підрахунком на цій старій ділянці кладовища лівобережних п'ятничан спочиває більше 4 тисяч червоноармійців. В переважній більшості це вояки 38-ї армії Першого українського фронту, в якій великої кількості служили мобілізовані українці лівобережжя. Меморіал слави ніколи не був місцем пам'яті, пов'язаним виключно з подіями Другої світової війни. Насамперед, це пам'ятник, який мав на меті легалізувати більшовицьку окупацію міста. На День Соборності, на День Незалежності, на День захисників і захисниць України ми несемо сюди квіти. Але погодьтеся, що ці квіти адресовані також і тим, хто боровся проти цієї соборності, незалежності і наших захисників. Через нашарування сенсів і смислів ми вже самі не знаємо, кого ми тут вшановуємо. Тож у майбутньому, створюючи місця пам'яті, ми повинні відповідально ставитись до того, кого і як ми вшановуємо. Наостанок процитую фрагменти зі статті аноніма вінничанина, опубліковані у міській газеті «Шлях» ще 103 роки тому. Вінниця й околиці засіяні могилами, як по татарським лихоліттю. В городі на почесних місцях похоронені правовірні большевики. А за обрієм міста закопані в безпорядку їх дійсні і мнимі противники. Партійні товариші виключили їх із звичайного місця вічного спочинку, але вони поховані там з єдиною думкою – зробити їх могили засобом пропаганди большевизму. З цього погляду оставляти їх в теперішнім становищі неможливо. Чи зробить міська дума так, як я пропоную, чи інакше, все ж її обов'язком є привести в порядок місто, з якого комуністи зробили цвинтар. З вами був Музей Вінниці. Бережіть себе. І пам'ятайте, правда не шкодить.